Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Листівки від душі». Мене звати Тетяна. І ми сьогодні намалюємо якийсь такий фантастичний лендскейп, просто про взаємодіємо з акварелью. І мені чомусь хочеться, я, напевне, декілька таких запишу невеличких відео про лендскейпи. От чомусь весна і такий поклик мандрувати. Тому з цього почнемо. Нам знадобляться серветки. Я взяла пензлик от такого розміру і більш маленький. І фарби. І так, поїхали. Беру останнім часом дві скляночки води, щоб була під рукою чиста вода і не ходити кудись. Я замальовую спокійно лист свій водичкою. І далі я зараз буду робити таку розтяжку. Зверху в мене буде ультрамарин, потім яскравий блакитний, потім, наприклад, буде якась маджента така, або беріть, можете червоний змішати, фіолетовий, ближче до фіолетового кольору, потім буде щось золотисто-жовте і зелене. Тобто я собі такий градієнт роблю. І так, поїхали. Починаю з неба, беру ультрамарин. І такими полосами ви можете спробувати замалювати все. Я буду такі вже, наче в мене хмаринки робити. До речі, отут також можна буде додати фіолет, ми трішки пізніше зробимо. Далі, беру яскраво блакитну. У вас повинно бути, ну, або просто блакитно. І тут вже трішки можна спробувати вималювати гори. От я вимальовую їх контури, тобто в мене буде раз, два і три. Далі я беру мадженту, додаю до цієї яскраво-блакитної, виходить така фіолетова, трішки сюди додам. Така. Це просто, я не планую, так мені хочеться. Ну, чомусь. Беру мадженту, не знаю, чи вам підійде таке пояснення. Беру мадженту, трошечки до неї додала там кармінової фарби і знову вимальовую гори. Да? Тобто тут десь в мене буде. Зараз в мене все зливається, все тече, нічого страшного. Далі я візьму, ви можете взяти або жовту, або якусь помаранчеву. В мене є золотиста фарба, вона така, бачите, щось середнє між жовтим і помаранчем, да? І цією золотистою фарбою я також намічаю, що в мене отут будуть гори. Отут можна додати. І ще, мабуть, я гарненько пензлик помила, я візьму смарагдову зелену. Тут ви можете взяти яскраво-блакитний і змішати його з лимонно-жовтим. Тобто хочеться такого. Так, я дуже пензлик висушую. Можна навіть сюди домішати. От такого щось хочеться салатового, чогось весняного. І я просто от його додаю. Додаю на ті місця, які не замальовані сильно, і навіть отут додам щось. Зараз я беру пензлик трошки менший. І обережно дивлюся. Бажано, звісно, щоб воно трошки підсохло. Але я зараз зелену, оцю смарагдову, я додам верхівки більш виражені зелені по жовтому. От просто, бачите, такі крапочки виходять. Зараз в мене немає в голові, який саме пейзаж вийде. Ну, я приблизно розумію, але не дуже промальовую. Трішечки я серветкою, там, де я бачу, що багато води, я прибрала. Тепер дивіться, по цьому пейзажу я промальовую знову. Знизу вверх. Тут вже підсохло, але не сильно, бачите? Це я взяла ультрамарин, і в мене такі, наче хмаринки будуть як пір'я, да? Чи, ну, не як пір'я, а такі витягнуті полоси. От я їх вимальовую.
трошки беру з палітри. Тут був в мене маджента з краплаком, такий фіолетовий. От такі в мене якесь таке небо. Може знову. Трошки по краям хочу зробити більш темніший. Ну і нагадую, в нас ця листівка, це просто якась уява. Ми не перемальовуємо щось. Я навіть, в мене немає ні світлини, щоб подивитися. Да? Це просто моя уява, і я якось взаємодію з фарбами. Можливо, такого неба і не буває, але от десь... Воно таке в нас є. Мию пензлика. Тут в мене серветка лежить, я його промокаю. Далі беру яскраво-блакитний. І обережно вимальовую хребти гір. Бачите, в мене ще не підсохло до кінця. Отакі. І дивіться, що ще я зроблю. Я... трішечки роблю цю лінію товщу, там, де в мене верхівка цієї гори, але до кінця я не йду. Тобто я отак от зробила, тут в мене, бачите, я світле залишаю. Можливо, отут теж якась буде гора, бо тут багато місця. Можливо, давайте отакий ще пагорб намалюємо, і ми також його трішечки... Він розтікається, бо в мене тут, я не знаю, бачите чи ні, папір вигнувся, і в мене там утворилася така калюжа. І я починаю спускатися вниз. Можливо, отут ще один пагорб додати. Не знаю, це в мене таке от зараз. Далі. В мене тут є трішки салатового і є маджентова. Я беру маджент. Маджентову фарбу. І вимальовую пагорб. Також він розтікається. Отут. Тобто це такі, така місцина, на яку ми дивимося також. Напевне, ми піднялися на якусь гору і дивимось. І багато-багато пагорбів, вони спускаються в долину, і між ними, мабуть, що там є якийсь, наприклад, туман. Миємо гарненько пензлик, я вже переходжу до іншої своєї скляночки. Так, в нас був золотистий, жовтий і смарагдовий. Я беру зараз золотисту фарбу. І отут роблю такий пагорб. Він дуже райдужний. Я навіть не уявляю, чи може бути таке в природі. Мабуть, десь якесь таке піщане або чимось воно засаджене. І дивіться, я розписую ці пагорби, а зелені повинні мені ще між цими золотисто-помаранчевими також кудись... війти. Фарба в мене, бачите, вона тече. Поки що на це дивлюся, нічого не роблю. Я беру жовтий яскравий. Я вимальовую отут якісь такі штуки. Отут може якийсь пагорб. І беру з палітри. В мене тут було жовтий змішаний з синім. Бачите? Оцей, і вимальовую більш так виразно холми зелені. Є. Тепер, звісно, поки воно все тече, бачите, тут воно трішки змішується, виходить такий коричнювато-зелений відтінок. Ми це все отак. Зараз трішки я спробую ще отут спробую яскраво-блакитною, що воно мені, як воно відреагує. Ага, бачите, ще воно трішки розтікається. Ну, вже почала, я вже додам трішки. Тобто,
Техніка така, ми додаємо, додаємо, додаємо фарби, але коли ми додаємо наступного разу, ми займаємо трошки менший простір, ніж ми займали до цього. Да? Тобто ми от залишаємо внизу якісь такі штуки. Ну і давайте спробуємо маджентою. І я би, чесно кажучи, дала би малюнку трішечки відпочити, напевне, хвилин 15 чи 10, щоб ми з вами зробили якісь інші справи, а потім повернулися до малюнку і подивилися, що з ним відбувається. Так, ну що, давайте йому дамо відпочинок 10 хвилин. Так, друзі, повертаємося. У мене майже все висохло. Я встигла навіть поміняти воду. Ну, майже встигла. Доливаю тут з вами. Так, і поїхали. Знову той же самий принцип. Ми починаємо знизу рухатися по нашому пейзажу. Зверху вниз. І ми промальовуємо обережно гори. Може, трішки поспішила. Хоча аркуш паперу здається вже повністю сухим, але бачите, воно трішки розтікається. Може, так і залишимо. Так і треба. Ми додаємо більш якоїсь темряви на холмах, на цих пагорбах. І в нас внизу виходить наче такий стелиться туман. От ми його так. Трішки дуже, мені здається, контрастний оцей перехід. Я мокрим пензликом трошки прибираю цю фарбу. Пензлик промиваю гарненько, але на серветці його трішечки висушую. Є. І точно так же тут. Тут вже як ви захочете, бачите, я або прибираю, щоб воно повністю в мене контактувало з тим, що всередині. Отут бачите, одразу, якщо вам видно, папір не дуже такий крутий і дуже багато води на нього вплинуло. Я ще трішечки додам таких ультрамаринових якихось ліній на небі. Це вже, знаєте, як, ну от, знову вам пригадаю, це вже як ваша фантазія, от що ви собі дозволите з цим робити. Додаю трішки маджеунти. На задньому фоні я залишаю оці всі такі акварельні розводи, а тут плями. А тут трішечки отак додам. Так, і переходжу до мадженти, спускаюся вниз до маджентових гір. І точно так же. От, іду вниз. Якщо щось не виходить, то це дуже добре. Бо наступного разу ми зможемо щось зробити по-іншому. І знаєте, от я теж подумала про помилки. Чому класно їх робити? Бо якщо до них класно відноситися, то є якби мотивація повернутися і зробити щось інакше. Да? От, зробити по-іншому. А коли все вдається, то воно наче чого ще повертатися і там щось робити. Отут можемо трішечки також прибрати. Отут мені все подобається. Далі переходжу до гарненько, вимиваю пензлика, гарненько його тут до нашої золото. Вона так і називається, золотиста фарба. Так. І рука в мене пішла вниз, до нижчого пагорба. Тут ще один. І оцей. Трішечки верхівку я підкреслюю.
І в мене залишились жовтий з зеленим. Також ви можете додати трішки. Зараз спробую. Жовтий, взагалі він, ну, як я його розумію, як я розумію цю фарбу, він дуже любить, ну, бути сам, бути в акварелі прозорим. Коли ми його перекриваємо, то ми його губимо. Тому з ним треба бути обережнішим. Зараз беру смарагдову фарбу, додаю до цього жовтої. Не дуже в мене вийшов салат. Цією смарагдовою фарбою дуже обережно, бачите, вона прям сама тече вниз, дуже обережно йду по верхівкам пагорбів. Тут в мене нехай воно буде так. Мені хотілося, звісно, в нас все це відбувається напередодні Великодня, щось великоднє намалювати, але щось не лежить душа. Але я думаю, що навіть якщо там буде якийсь натюрморт з пасочкою, мені захочеться зробити і після Великодня, я думаю, що це буде в тему, бо там же ми 40 днів тривається свято. Так, тепер дивіться, що зробимо? Отут в мене, бачите, таким темно-зеленим, наче дерева. От так, о, до речі, от можете подивитися, отут я брала більш темний якийсь колір. Оце в мене більше на цей схожий. Хоча, бачите, тут затісався також помаранчевий цей пагорб. Тобто можете якісь такі кольори брати, які вам зручніше. Я, ну, розраховую на те, що у вас достатньо кольорів. Якщо у вас, наприклад, тільки 12, то можна змішувати. Да? Жовтий з червоним можна отримати цей золотистий. Дивіться, я, так, в мене папір ще вологий, воно все буде текти. Тому я такими крапочками намічаю дерева, а воно все саме розтікається. Тобто в мене, наприклад, якісь тут два дерева і кущі. Отут, мабуть, щось буде спускатися. Отак якось мені бачиться. І отут. Далі, отут внизу можна спробувати. Тут вже підсохло достатньо. Ми піднімаємось наверх. Є. Угу. Так. Де ще? Давайте думаємо разом. От тут можемо десь, от тут, напевно. Дивіться, якщо у вас буде бажання, ви можете якусь хатинку зробити і щось таке, да? Ну, от, як хочете. Ви можете навіть зробити темніше небо, темніше, да? І на ньому зорі білою гуаш'ю. Це я от тільки зараз подивилася. Це ми, може, зробимо якесь таке іншим разом. От такі. І дивіться, чим ближче до нас дерева, тим вони вищі. Чим вони далі від нас, тим вони будуть більш маленькі. Тому не забувайте про це. І якщо ви хочете дерева десь отут поставити, то вони будуть якісь такі маленькі. Пагорб. І отут. Ну, взагалі-то все. Це ми з вами намалювали такий пейзажик. Дуже обережно я забираю малярну стрічку. Бачите, коли вологе, воно тягне за собою папір. Якщо папір, звісно, такий достатньо цупкий, то не дуже тягне, але все рівно треба дати йому висохнути. Ну і дивіться, це, можете, така листівка, яка кличе у подорож. Можна і з ним народження, привітати і побажати якихось таких горизонтів яскравих, да, які кличуть. Через камеру дивлюся, мені здається, тут ще треба було яскравіше зробити, але є як є. От, дякую, що дивилися, ставте вподобайки, ставте якісь відгуки, мені дуже було б цікаво, бачите, і темний колір, отут було прикольно також
більш схоже на тумани. Тут вона така менш виразна. Тобто, малюйте своє, розвивайте свою творчість, надихайтеся, дякую, що дивитесь.